скільки автівок зіткнулося поблизу Львова, де чоловік влаштував криваву різанину та чому потрощили ялинку в Червонограді. Про це не тільки почуєте вже за мить. Смертельний вибух. Львів шанує пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ласкаво просимо до Львова, чи відповідають місцеві автостанції нормам та стандартам. Вбрання для найчутливіших. Правда, тут обирає відповідний одяг для маленьких споживачів. Масове ДТП поблизу Львова. У Жовківському районі не розминулося 5 автівок, одна з них перекинулась. Внаслідок аварії постраждав водій одного з легковиків, учасників дорожньо-транспортної пригоди. Чоловіка із травмами різного ступеня важкості шпиталізували до 8-ї комунальної міської клінічної лікарні. Для надання допомоги на місце події прибули рятувальники загону технічної служби, які за допомогою гідравлічних ножиць і витягували потерпілого з понівеченої машини. Обставини події встановлюють зараз правоохоронці. Вшанувати ліквідаторів Чорнобильської трагедії. На 31-ту річницю аварії на атомній електростанції львів'яни урочисто покладали квіти тим, чиє життя забрала тодішня катастрофа. Лише зі Львівщини постраждало понад 500 тисяч рятівників. Анатолій на момент Чорнобильської катастрофи проживав у Прип'яті, тож майже одразу дізнався про масштабну трагедію. Чоловік розповідає, в першу чергу намагався врятувати власну родину, а вже згодом долучився до ліквідації аварії. Він пригадує, радянська влада намагалася тоді зробити усе можливе, аби приховати катастрофу від усього світу. Коли навіть почалась організована евакуація, і нас, значить, сім'ї там вивозили в ближайші села, то на той час КГБ кольцом окружило і на трасах нікого не випускали. Та от спільнота ліквідаторів Чорнобильської аварії вже б'є на сполох, адже тодішніх героїв залишається все менше, а влада нічого не робить для того, аби покращити умови проживання тим, хто віддав власне здоров'я заради усунення наслідків аварії. Дуже шкода і дуже прикро, що на сьогодні дуже нас ліквідаторів мало зібралося. І біда в тому, що з кожним днем нас по Україні вимирає 30 ліквідаторів. Нас стає все менше і менше. Дуже тяжко вижити тим чорнобильцям, ліквідаторам, яких на сьогоднішній день є пенсія 1349 гривень. 26 квітня 1986 року через грубі порушення правил експлуатації АЕС четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції вибухнув. Тоді загинуло та отримали травми сотні тисяч українців. Та медики наголошують, найбільше радіація уразила тих, хто тоді був ще малюком, а також дітей самих рятувальників. Зараз ми маємо особливу увагу приділити тим, хто на той час були дітьми. Із числа евакуйованих, переселених. І це є ураження щитовидної, щитоподібної залози. Наслідки вибуху на атомній електростанції залишаються відчутними й досі. Хоча нині рівень радіації в повітрі над Україною тримається в межах норми. Наталя Галецька, Віталій Ільчижин. Правда тут. Кривава поїздка. Нетверезий пасажир влаштував різанину в салоні автобуса. Внаслідок конфлікту в міжміській маршруті за напрямом Львів-Рахів поранення отримав 37-річний мешканець Жовківського району. Після отримання домедичної допомоги постраждалий відмовився від подальшої шпиталізації. За даними правоохоронців, дебоширою виявився 33-річний мешканець Радехівського району. Він перебував на підпитку. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. Ласкаво просимо до Львова. Автобус заїжджає на платформу, відчиняються двері і турист отримує перше враження від славетного міста. Та чи відповідають нормам умови львівських автостанцій, куди прибувають не лише гості з різних куточків України, а й з-за кордону? Про це дивіться далі у сюжеті. Вишукана архітектура в стилі барокко, терпкий запах кави та звуки легкого джазу. Саме таким уявляють Львів туристи. Та перше, що бачать гості міста – автостанцію, куди прибув їхній автобус. Але захват від культурної столиці вмить розсіюється, коли туристи сходять на платформу. Деякі автовокзали міста відверто таки потребують, аби їх причепурили. Усі автостанції обслуговують приватні підприємства. Однією з них є Західна. Нещодавно Укртрансбезпека позбавила її атестації, адже умови тут далеко не найкращі. Ми приїжджаємо з Києва з дітьми, і ми йдемо до привокзальної, з привокзальної добираємося до метро, з метро тепер сідаємо. Як з дітьми і з сумками можна йти так? Тут закривають? Так.
будь ласка, хай принесуть її туди, де вона була. Там набагато є краще, удобніше. Які то удобства, дивіться, які то ями є. Та заступник директора переконує, все у них добре, просто станцію хочуть забрати. У нас була спершу сміттєва криза, тепер почалося, що у нас є транспортна криза, і що от передати це підпорядкування області, що область буде краще вирішувати. Та якщо до Західної прибувають автобуси приміського сполучення, то на автовокзали Львів та Двірцевий приїжджають туристи не лише з різних куточків України, а й з Європи. Автостанцію Двірцеву торік відремонтували. В оновленому приміщенні облаштували комфортний зал очікування, відкрили невеличкі харчівні та утеплили. Та от платформи для автобусів так і залишились рельєфним полем. Трошки порядок навести треба на дороги, на дорозі, щоб тих ям не було. Не відповідають умови, взагалі не відповідають умови, бо бачите, як у мене цей ходжу по болоті, а ми в Європі. Але, як виявилось, площа Двірцева, де зупиняються автобуси, перебуває в розпорядженні міста. От тільки нікому у міськраді немає до цього діла. Враховуючи то, які бачення у міської влади і обласної влади, там немає змісту щось добудовувати, хіба що привести в порядок дорожнє покриття, але вони планують там робити реконструкцію площі. Платформи на головній автостанції Львова, що розташована по вулиці Стрийській, 109, торік також відремонтували. Всередині облаштували комфортний зал очікування, місця для відпочинку та навіть запустили ліфт. От тільки про фасад будівлі забули, але реконструювати будівлю ззовні приватники не мають права. Автовокзал по вулиці Стрийській визнано пам'ятником архітектури. І ми маємо узгоджувати всі втручання у фасадні, ну, будь-яке втручання в конструктиви ми маємо узгоджувати з авторами проєкту. І він сказав, що ні, це буде тільки через мій труп, відповідно, чекаємо. Тож залишається лише сподіватись, що невдовзі уявлення гостей про чарівний Львів не розвіюватиметься вітром на платформі автовокзалів. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Парфумер залишив свій послід на кордоні. У пункті пропуску Раваруська прикордонники виявили в 40-річного громадянина України значну кількість коштів, а також майже 200 упаковок парфумів без права на вивезення за державний рубіж. Під час огляду транспортного засобу у багажному відділенні автомобіля «Зелені берети» спільно з фіскалами знайшли коробки з парфумами різних торгових марок. Пізніше в рюкзаку чоловіка ще 84 тисячі доларів США та 20 тисяч євро. Загалом сума вилучених коштів складає майже 3 мільйони гривень. Загальна сума вилучених коштів склала майже 3 мільйони гривень. На даний момент ці всі кошти та парфуми вилучені, і подальша доля цього громадянина буде вирішувати суді. Жити в кредит. Нині, аби отримати бажані автівку, квартиру чи стартовий капітал, люди здебільшого беруть позику. Однак кожен кредит має свою ціну – чималі відсотки. Як іде вигідніше позичити кругленьку суму, яких псевдовигідних пропозицій варто уникати, дізнавалися наші журналісти. Маєш мрію – візьми її в кредит. Схожими лозунгами банки закликають своїх клієнтів брати позики. Українці ж охоче наважуються на такий крок, адже негайно хочуть отримати таку бажану квартиру чи автівку. І все, що вам необхідно, щомісяця віддавати кредиторам певну суму грошей. Однак, чи все так просто насправді? Це бізнес банків, фактично продавати гроші і заробляти на тому прибутки. Чи вигідно брати громадянам? Ну, якщо брати пересічних громадян, які не займаються бізнесом, то з економічної точки зору завжди невигідно. Громадяни, в принципі, прибутків не заробляють, тому завжди економічно вони в мінусах, бо вони беруть одну суму, віддають більшу. Нині ж, окрім банків, на фінансовому ринку активно працюють і лихварські контори. Вони пропонують отримати гроші за декілька хвилин без жодних довідок про доходи. Однак безпечніше брати позики таки в банках, адже так ви співпрацюєте з ліцензійною фінустановою у правовому полі. Крім того, ви можете бути певні, що в процесі вам не змінять відсоткову ставку чи не припишуть зайву суму, яку ви не отримували. Всі банківські установи отримують ліцензію на здійснення тих чи інших фінансових операцій, в тому числі і кредитування від НБУ. Відповідно, клієнти точно можуть бути впевнені в чіткості, прозорості цих взаємовідносин, які виникають в рамках здійснення тої чи іншої операції.
У всіх інших випадках, на жаль, можуть бути ризики. Споживчі кредити приносять неабиякий дохід банкам і лихварським конторам. Адже останні роки курс долара відносно сталий. І фінустанови пропонують безліч нібито вигідних позик. Та беручи у кредит, бодай, 1 гривню, вам доведеться повернути у банк в рази більше. Натомість існують кредитні спілки, у яких брати гроші в борг дещо вигідніше. І відсотки там куди менші. У нас немає ніяких штрафних санкцій. Я тут ануітетні платежі щомісяця, і людина має бере там певну суму грошей і приносить щомісячно чітко цю суму, яка зазначена в графіку, без ніяких додаткових ще якихось штрафів чи пені. Нині ринок кредитування відносно заумер, переконаний досвідчений економіст Ростислав Слав'юк. Адже високі відсоткові ставки на позики та скрутне становище українців аж ніяк не сприяє розвитку цієї сфери економіки. Звичайні громадяни не беруть гроші в кредит, адже не впевнені, що зможуть їх повернути. Також фінансовий експерт запевняє, ставка на кредит залежить від рівня інфляції. Банки кредитують не бідних. Це правило загальне. Тобто кредити беруть ті, хто можуть повертати. Навіть якщо інфляція 10%, якщо беремо саму таку оптимальну цифру, хоча вона не 10%, то логічно, що при 10% ставки будуть за депозитами не менше, і логічно, що за кредитами ставки будуть більше. Тому автоматично кредит стає дорогим. Найчастіше українці оформляють кредити, аби придбати авто або ж відкрити власну справу. Та беручи гроші у борг, варто добре подумати, чи є ця позика для вас необхідністю. І, звичайно ж, тверезо оцініть власний бюджет і можливості виплати кредиту у встановлений термін. Оксана Павлишин, Григорій Сюський, Андрій Турянський. Правда тут. Обрання для найчутливіших. Малюки – найвибагливіші споживачі, які потребують не лише особливого догляду, а й відповідного одягу. Адже ще не укріплений дитячий організм реагує на будь-які подразники, а неякісне обрання може призвести до алергії та інших проблем зі здоров'ям. Як правильно обирати одяг для малечі, знають мої колеги. Для своєї 2-місячної донечки Евеліни Тетяна купує одяг в інтернет-магазинах. Каже, так значно зручніше. Та жінка запевняє, на придбанні вбрання справа не завершується, адже за одіжжю потрібно ще й правильно доглядати. Тетяна стверджує, власній дитині нічого не шкодує і готова витрачати на маля стільки коштів, скільки знадобиться. Навіть новий одяг я перепираю обов'язково, тому що не знати, де воно, скільки воно лежало на тій же ж полиці, припадало порохом, пилом, і обов'язково перепираю або з перевіреними порошками, або дитячим, спочатку дитячим милом, потім порошком, і дуже ретельно виполіскую. Ціни на одяг для немовлят, звісно, кусаються, та не дуже. До прикладу, вартість повзунків стартує від 100 гривень. До того ще й з натуральної та якісної тканини. Таких от є гарні дуже моделі пошиті для цієї резиночка, яка не тисне в живіт дитині, вона є зручна, то є бавовна наша. Треба дітям купувати речі більш натуральні, не дивитися, що там дуже воно там модне чи таке то, але щоб воно було приємне і хороше до тіла, щоб менше діти алергічні мали. Та зараз турботливі матусі для власної кровинки можуть не лише обрати вбрання на ринку чи то в спеціалізованому магазині, але й замовити ексклюзивні речі у майстернях. Та от працівники таких ательє радять не піддаватися спокусі перед крихітними ковтинками і не накуповувати багато одягу одного розміру, бо ж малятка швидко ростуть і чергова придбана одіж їм може навіть не знадобитися. Ось тут є, наприклад, розпашоночка, зараз вам покажу, і повзуночки. Це такі костюмчики виходять, до них також можна придбати шапочку. Якщо купляти таку розпашонку, шапочку і повзунки, це виходить 168-170 гривень. Вони куплять оту розпашонку, вони вдягнуть 1-2 рази, дитинка підросте, вона вже буде замала на неї. Тому краще не накупляти багато зразу там 56-го розміру. Купити декілька речей 56-й, 62-й, щоб могли діти подовше це поносити. Звичайно ж, кожна матуся бажає, аби її дитинка росла здоровою. І саме тому при виборі одягу слід звертати увагу як на склад тканини, так і на спосіб пошиття. Тому варто пам'ятати, що для немовлят бажано, аби шви були не зсередини, а ззовні. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».
Згоріло вщент. В цегляній безгосподарській будівлі по вулиці Очеретяні, 29, виникла пожежа. Рятувальникам вдалося швидко ліквідувати займання, запобігши поширенню вогню. Полум'я знищило побутове сміття на площі 20 квадратних метрів та покрівлю. Причину жеврева наразі встановлюють. Внаслідок події, на щастя, ніхто не постраждав. Мінні поля поблизу Львова. За кілька кілометрів від міста розташована колишня військова частина зі складами боєприпасів. Хоч чиновники переконують, вибухонебезпечні речовини вивезли, люди ж цьому не вірять. Ми перевірили, що ж приховують за мурами військові та чому так пильно стереже охорона це місце. Авіаційні бомби, міни. Понаднормова кількість боєприпасів зберігалась ось тут, на території колишнього військового містечка у Брюховичах. А це аж 240 тисяч вибухонебезпечних речовин. Лежали вони на відкритій місцевості без всякого захисту. Військові кажуть, якби тоді тут рвонуло, то центр Львова піднявся б у повітря. Цей склад створили ще за австрійців і мав він понад 100 років. Його використовували німці, поляки, росіяни. А згодом у 90-х роках – українці. У 2004 році звідси почали вивозити боєприпаси. Однак, що там під землею зараз, один Бог знає. Тому ритися в ґрунті або ж збирати гриби тут не рекомендують. Склади з боєприпасами існували з 1883 року. І хто там що закопав в землю, чи в 1880-му, чи в 1900-му, чи в 20-му, чи 30-му, чи 40-му, чи 50-му, чи на початку вже нового тисячоліття, ми не можемо сказати. Попри такі застереження, в Західному регіональному медіа-центрі Міноборони України переконують, жодних складів з боєприпасами тут немає. А мінні поля – то лише фантастика та некомпетентність екс-заступника Служби безпеки України, який начебто дав неправдиву інформацію, що в Брюховичах досі є боєприпаси. Отож, міноборонівці закликають львів'ян спати спокійно. У 2009 році всі вибухотехнічні речовини звідси вивезли. Однак на санітарну зону чомусь махнули рукою. Від цього військового містечка до Львова всього-навсього 4 кілометри, в той час як санітарна зона передбачає 5. Санітарна зона була тоді дотримана ще до 2004 року і вже після? Не в повній мірі. По одній банальній причині, що на національну безпеку, на безпеку громадян, чесно говорити, і місцеві органи влади, і чиновники, і самі власники земель закривали очі. Ба більше, тут впритул будують котеджне містечко. Наближаємось до новоспечених будиночків та нас зустрічають неохоче і далі не пускають. Вимагають вимкнути камеру і нічого не записувати. До пари зустрічає нас кілька собак-охоронців. Через лічені хвилини підходить виконроб. Та після телефонної розмови категорично відмовляється коментувати. Так боїтесь? Та я не боюся. Я не розумію, у вас тут все ніби в порядку, ви кажете, просто скажіть, як працюєте. Це вже, знаєте, підозри якісь виникають. Не пустили ногою нас і на територію колишнього військового містечка. Мовляв, така була вказівка зверху. Що ногою не пустите? Не можна на частину ногою. А от там, де ті собаки хоча б? Я кажу, не маємо права. Ну давайте крота пустимо. І крот буде нам шукати, що там є. Замість кротів краще б пустили саперів, адже ці поля досі не розміновані, оскільки не пройшли рекультивації. Та військові кажуть, ступити на цю територію не кожен сапер погодиться, а займає вона аж понад 140 гектарів. 4 роки звідси вагонами возили боєприпаси. У 2009-му ці землі відійшли у власність Міністерства оборони України. Зараз це ласий шматок та мрія для всіх чиновників. За цю територію на всіх рівнях іде прихована боротьба. Ліс тут вже добряче попиляли при так званих забудовах. Ідемо далі. Ось ще один пункт пропуску. Нарешті виходить чоловік. На територію, каже, зась. Тут нічого немає, вже давно все вивезено. При розмові чоловік бідкається. Побував на фронті та не раз був пораненим. Однак за це від держави дістав дулю з маком. Ні разу не отримав, як наш президент обіцяв, 1000 в день, так, як він сказав напередку. Кожен раз, півтора року, кожен день отак. До степерів так, 50 метрів, 100 метрів. Як був наш президент, так і залишився. Як обіцяв мені дати,
звання, так досі він його дає. Не тільки мені, всім. Згодом розповідає, охороняє тут дерева та інфраструктуру. А можна там ходити по тих полях? Безпечно ходити по тих полях, які за парканом? Так нема там нічого. Ні, це ж огородження. Безпечно ходити? Ну так люди ж ходять, лазять в дирки. Наприкінці розмови чоловік починає погрожувати нашій знімальній групі. Мовляв, якщо щось йому у сюжеті не сподобається, нас він запам'ятав. Відтак грозить. Кілька хлопців з нами, так би мовити, порішають. Та це нас не зупиняє. Що за парканом та за ось цим колючим дротом, дізнаємось вже за лічені секунди. Залізнична колія, подекуди насмічено, австрійського типу будівлі, кілька сторожових псів. Відтак натрапляємо на місцевих. Мені здається, смажені факти, які, напевно, не варті аж такої пильної уваги. Давно вже вивезли і нема тут ніяких, я так думаю, скоріш за все, жодних боєприпасів. Думаю, скільки років їх вивезли, хто там де провели? Ну, тут снарядів нема, тут 100% його, може, ще щось залишили. Нема, не знаходили? А минулого року не знаходили? Ну, тут може, тут ж не територія складів. Чому ж охоронці бояться журналістів, якщо ця територія нічим не загрожує? І куди зникла табличка, що це місце – колишня військова частина? Залишається загадкою. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Познущалися з головної красуні Червонограда. Щойно встановлену ялинку в центрі міста потрощили. Комунальники, які монтують новорічне дерево, побачили, що нижні гілки зламані, побито кілька антивандальних прикрас, зірвано гірлянди. Крім цього, вкрали приблизно 10 куль. А під вічно зеленою хулігани залишили порожні пляшки з-під горілки та енерготоніка. Про факт вандалізму повідомили в поліцію. Непотріб всюди, а поблизу Львова створюють нове сміттєзвалище. Відходи скидають біля очисних споруд Львівводоканалу на території села Лисиничі. На ділянку здебільшого звозять будівельний непотріб. Під чим контролем ця ділянка та хто відповідає за звалище, з'ясовувала Наталя Галецька. От основний масив села Лисиничі. Оці території, про які ми йде мова, це є території, які знаходяться за межами населеного пункту і впритул до міста Львова. Оце вулиця Пластова. Якщо ми побачимо, це є території очисних споруд. Ось ця купа будівельного мотлоху з'явилася між селом Лисиничі та Львовом. Тут і шматки цегли, і мішки зі сміттям. Неподалік відніються очисні споруди Львівводоканалу. Місцевий сільський голова переконує, власників цієї ділянки знайти не можуть, хоча фактично територія належить селищній раді. Коли вивозиться якесь сміття, то відповідно, оскільки це територія сільської ради, нам створюються певні проблеми. Цю ситуацію ми пробували взяти під контроль, але її важко було взяти під контроль. Наші працівники виїжджали і пробували зупиняти ці машини. У Львівводоканалі від території, закиданої непотребом, також відхрещуються. Попри те, що відходи вивозять поблизу очисних споруд, запевняють, ділянка із сміттям не їхня. Територія, на якій зараз розташоване стихійне сміттєзвалище, у користуванні Львівводоканалу не перебуває. Ми спробували з'ясувати, хто та чому вивозить сюди непотріб у посадовців Львівської облдержадміністрації. Та там лише знизують плечима. Мовляв, від нас вперше почули про несанкціонований вивіз сміття. Насправді до нас таких сигналів не надходило, і сьогодні ми скеруємо туди екологічну інспекцію, щоб вона встановила обсяг збитків, які завдано екології, і відповідно подамо подання в поліцію для того, щоб встановили, хто це робить. Та зрештою, як виявилося, до Львівської облдержадміністрації декілька років тому таки звертався один із місцевих мешканців. Чоловік скаржився на незаконний вивіз будівельного непотребу. Втім, тоді посадовці начебто нікого не виявили. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. «Правда тут».